Блондин, блондин. Здравствуйте, дорогие друзья. Привет. У нас на минулому тижні був сам Йолопуки, а тепер у нас прийшла Йолопушка. Вирішена Йолка. Лерочка, так покажемо, бо подумаєш, що мене дурили народ. Тепер ж тебе вас засідь. Опа! Привіт. Лера, Лера. Здравствуйте, здравствуйте. Лера, ти побрилася, коли різалась? Немножечко, да. Різалась, коли брилась. Молодець, гарно виглядаєш. Як в тебе новорічний настрій? Є новорічний настрій? А, ти ще не розумієш. Чекай, зачіска така класна. А ну покажи з профілем. Так, що при... Ого, чекай, можна я? Інший колір волосся. Ти тепер йошик-йошик? Да-да-да. І більше того, з двох сторон. Ого, круто. Давай покажу. А хто тобі таке порадив? Сама. Це горілка порадила. Да-да. Брітні Спірс теж так робила. А потім народила трійку. Отак. Мала, ти не вагітна? Отак. Ти не беременна? Я навіть сумніваюся. У Брітні Спірс все так починалось просто. Так, каже, да? Я просто сильно хочу дітей. Слава, як у тебе, а потім... Сильно хочеш дітей? Сильно хочу дітей і подумала, що якщо я побліюсь, то у мене буде, як у Брітні Спірс, беременність. А у ті іграшки дітки ти взяла і нічого. 044-500-1991. Дорогі фани Лєре, Лєре, три диска, але будемо віддавати в руки по одному. Один віддасть Саша, один віддасть Оля, а я ж не дурак, щоб віддавати. У нас сьогодні прем'єра, ну майже, ми принаймні так думаємо, що у нас прем'єра твого нового кліпу. Безпечний секс. Безпечний секс? Ти так кліп назвала, знову-таки, так? Так. А про що там? Я не впевнений, що в такому вигляді секс безпечний. Тому що у вас ні. Це що? Во сні. А, безпечний секс во сні. То він іншим словом називається. Поэтому вони безпечний. У нас такі. Слухай, а класні маски, де взяла такі? В офісі. Чужий. Так а чого ти прилетіла? А? Чого прилетіла? Я к вам, на самом деле. К нам? Конечно. Реально? Спеціально? Вже як приємно. Я думаю, що то, як ми тебе в море кинули, ти до нас не прилетиш. Ну, мені так понравилось. Да. Йде в снігу тебе, що приймає. Знаєш, щоб в інтернеті переглядів було і взагалі такі позитивні всі відгуки були щодо твого пірнання нашого. Да. А всі, хто не любив тебе до цього, вони нам дзвонили, спрашивали, це правда, що вона міняємо? Ми говоримо, да, вона нібичка, вона класна. А після цього ми ж з Лєрою летіли. Пам'ятаєш, Лєрочка, ми з тобою летіли одним літаком. Ви летіли одним самолітом з Сімферополя? А помніш, як мені плохо? Та я пам'ятаю, переживав. Все нормально, ти потім швидко відійшла від цього. Да, а мені на самом деле, от напоїли чаєм оцим гарячим, крепким, і так мені хорошо. Найкраще допомагає розсол. Такі були відчуті хороші. У мене, знаєш, що, через те, що я не заносив воду, в мене айфон здох. Він виявляється був в кармані і... Зато вона як розцвіла. Алло, добрий ранок. Хто був? Алло. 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 Добрий ранок. Алло. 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 О, ми вас чуємо. Як вас звати? Алло. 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 Алло, мене слышиш? Ви виграли. Ми ще нам. Ми звідки? Якщо скажете, як вас звати, диск Лєри, Лєри, ваш. З Харкова. Ви з космосу так гуде? Із Харкова? Звідки? Як? Санька, що сказав? Алло! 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 Як тебе звуть, хлопчик? Алло, не чую тебе. Не чую тебе, до побачення. Почекайте, нехай мужчина. Давайте дамо йому диск. Давай, алло! Конечно! Містер, алло! Ми вам диск дамо. Лєри, Лєри. Добре, все, він отримав свій диск. Він отримав свій диск. Ти виграв, хоч ти нас і не чув. Так, кажуть, в тебе, Лєрочка, роман. Де цей? Я не знаю, на кому цьому містішка. Кажуть, тебе роман. Я просто вхрему, Оля пішла до комп'ютера, а жінки і техніка то взагалі не сумісні. Але зараз не про мене, не про мої стосунки з комп'ютера, а про твої із Quest Pistols. Розкажи, чи правда, що з одним з учасників ти таки зустрічаєшся і, можливо, навіть пошлюбитися? Я з ними просто со всіми дружу. Точно? Ну, тобто немає нічого особистого? Ой, я, звісно, би з радістю. Чому це? Ну, мама не розрішає. Ну, їх мама... Ну, я за безпечний секс, як каже твій останній кліп, який при тому чомусь зміг відкрити, Оля Фрейм. Я б не хотіла вас перебувати відео. Передчасно. Там, Сережко, натисни, нехай йде. Є дзвіночок. Алло! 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 Добрий день. Доброго ранку. Ще ранок. Маленьке, на годиннику за 2:09. Як звати вас, сонечко? Мене звати Ксенія. Ксенія, ви любите Лєру-Лєру?
Так, я... Правильна відповідь, Ксенія. Це ваш диск. Він називається «Дай мені знак. Лера, Лера». Дивіться, тут Лера сама власноруч підписала пісні. Ну, вона вчиться ще читати. Можна наїхати, будь ласка. Лера, дуже класна обгортка. Ну, да. Дуже красива. Дивіться, так, у мене ж супердизайнери роботи. Супердизайнери, а Лера сама підписала. Сказала, я зроблю так, як ніхто не робив. Бачите? У нас сьогодні геніально працює цей комп. Він все показує, але нічого не дає почути. Тобто, там треба відео, принаймні, ми можемо подивитися, а звук я включав, але ще ти знаєш. Слухай, прикольно. Це... А я тепер знаю, де ти, як прийшла ідея цього кліпу. От після того, як ми тебе в морі скупали, ага, да, ти зразу думаєш, давай я теж... Ой, це я в кадр заліз. Дай я домой скупну. Де зупинилася? Готель, друзі, каріфанчики? Де зупинилася в Києві? Я на самом деле в офисе. В офисе? Да, ну так у подружек, знаешь, там типа вот у одной. Встреча с фан-клубами киевскими и украинскими. Должна была состояться, но не успели. И что, отменили? Не успели. Чего? Время не нашли. Давай сегодня. Давай. Давай порешаю, куда приходить. Сейчас день? Сюда. На Тургеневскую? До нас. Всіх приймемо в ресторані, правда ж? Так, дорогі друзі, Лера ближчим часом буде перебувати з адресою Тургенівська, 25, якщо ви проживаєте десь тут недалеко в районі цирку. Біжіть вже. А йди до нас. Сонце, у нас закінчується ефір. Спасибі тобі, що прийшла. Давай обнімашки. Боже. І про комп'ютерну гру коротко скажи. Все бавляться діти всього світу в неї з твоєю участю? А в Лере, тут, якщо прочитати список пісень, просто влюбимо підряд, ціле життя, ціла історія. Медленні дні, 13 февраль, непонятно, неприятно, до свидання, леді, сльози. І закінчується танці під дождем, безпечний секс для друзів. Завтра традиційно о 7:00 в програмі на новому каналі. Безпечний секс, останеться в пам'яті вкус.